Хоч рабів своїх, що від нас приставились українських воїнів, що за визволення України життя своє поклали, оселя правдне оселить, на лоні Авраама упокоїть, до правди приєднає нас, помилує, бо він благий і людинолюбний. Мама розказувала, що мені було 9 місяців, я 41 року, а батько пішов 42. Ага. Він взяв мене на руки, увійшов, каже, поле, відмав, так, чувствував, що він додому не повернеться. І пішов з дому босий. І через те його, як вони тепер називають, псевдобосий був. Луцюк Йосип Іванович, з 5-го року народження. А потім мамі повідомили, я тільки вже не знаю, в якому році, якийсь мужчина прийшов і сказав, хочеш, десь тут заберем тіло, бо побили їх. А мама боялася, нас було троє, а тоді таке було врем'я, що каже, поїдуть, заберуть мене на север, ви на Сибір вислі з дітьми, і що я буду робити? Мама не поїхала. Знаю, що він служив в сотні Шпали і в куренні Докса. Потім їх під'єднали до куреня Черниця. Так, бій, під проводом якого відбувся оцей бій. І я підключив, попросив нашого такого краєзнавця Ярмус Василь Дмитрович. Він працює в нас в училищі. Він зайнявся більш предметніше, досліджуючи цю обстановку і знаючи про те, що курінь приймав участь у цьому бою, то з ймовірністю великою, от, власне, він тут прийняв свій останній бій. Тому ймовірність, 90% складає, але тим не менше, мета була моя – привезти маму сюди, тому що стільки років вона не знала, де її тато. Ми провели пошукові дослідження, було віднайдені власне місця поховань. Провели в минулому році, було проведена ексгумація загиблих воїнів української повстанської армії. І власне сьогодні проведено в річницю бою, проведено перепоховання загиблих останків. Також під час ексгумаційних досліджень були проведені також антропологічні дослідження останків. І були також відібрані генетичний матеріал для проведення в подальшому аналізу стосовно співпадіння останків з можливими родичами. Через нашу програму фінансувалася ексгумація хлопців, які були знайдені завдяки дослідженням КП «Лордоля» і громадської організації «Меморіал Південна Волина». Анатолій Соболевський і Ігор Золотой. Для 10 упівців ця війна скінчилася. Їх тіла по християнському звичаю передані землі під українським прапором, українська служба і з українськими військовими почестями. Отже, ми сміливо можемо зазначити, що в тій битві вони перемогли, так як переможуть сьогодні ті наші бійці, які очищають від московської навали схід, південь нашої країни.